Департамент культури і туризму Харківської обласної держадміністрації почав співробітництво із Сумщиною. Спільний семінар-тренінг екскурсоводів, представників туристичного бізнесу, влади та громадських організацій пройшов у Харкові. Мероприятие называется «Время выходить за границы». В течение года мы очень усердно работали, показывали Харьковскую область для харьковчан, для гостей Харькова. Очень тесно работали с туристическими агентствами, то есть это те, кто именно предлагает экскурсии по Харьковской области. А сегодня мы уже приняли решение, что пора уже выходить за рамки Харьковской области и начали приглашать другие области к нам в город, в нашу Харьковскую область. Ми з задоволенням прийняли пропозицію Департаменту культури і туризму Харківської обласної державної адміністрації. Тема сьогоднішнього тренінгу семінару – час виходити за межі. І тому ми сьогодні у вас в гостях, щоб розширити наші кордони, межі розширити і почати співпрацювати. Після того, як гості із Сумщини презентували свої історичні пам'ятки, туристичні маршрути та інфраструктуру, їх запросили на екскурсію до одного із найкращих готелів Харкова – «Прем'єр Пелес». Стримана розкіш у інтер'єрі, бездоганне обслуговування і захоплююча панорама Харкова з висоти пташиного польоту. У цьому готелі не лише комфортно жити, тут цікаво відпочивати і навіть досліджувати його. Мы очень ценим то, что в Харькове возрождаются традиции харьковские, слобожанские, украинские. И будем этому всячески способствовать, применять в нашей кухне блюда, которые являются характерными только для Харькова. Как можно больше рассказывать о том, что на этой земле, что в этом крае происходит. Поэтому мы стараемся сейчас и сами изучать как можно глубже нашу историю и приобщать к этому гостей наших, поскольку им это очень интересно, и мы это наблюдаем, интерес к Харькову большой и к Украине, и практически мы создаем имидж не только Харькова, но и Украины, и мы это чувствуем, это большая очень ответственность. Учасники семінару-тренінгу зазначили, потрібно більше презентувати туристичні маршрути безпосередньо людям, які люблять подорожувати. Адже Слобожанщина і Сумщина мають безліч цікавих туристичних родзинок, але про них, на жаль, знають не так багато людей. Один із найцікавіших турів, про який я сьогодні розповідала, називається «Одвічна краса слобідських краєвидів очима Василя Кричевського». Це та ж сама Сумщина, представник якої у нас був на нашій зустрічі, але вона трошки під іншим ракурсом і зацікавилась наша гостя, пані Антоніна, нашою розробкою. Взагалі, це дуже цікаво і дуже важливо розповідати українцям про історію їхньої країни, щоб вони себе відчували закоріненими в нашу культуру, в нашу історію. І сьогодні дуже важлива подія була. Вона скоординувала зусилля влади, громади, представників туристичного бізнесу і, головне, представників науки. Департамент культури і туризму Харківської обласної адміністрації вже планує інфотур туристичними перлинами Сумщини. Слобожанщина, Сумщина, Україна – наш спільний дім. І часто ми навіть не здогадуємося, в яких унікальних місцях маємо шанс побувати.